А в нас взагалі в Україні ось під час, а точніше вже після мобілізації, навчають тактичній військовій медицині перед відправкою на фронт? Лише волонтери. Ніхто інший не навчає. Волонтерські організації, наша організація навчає, є кілька інших організацій, які також займаються тими справами, але на рівні силових структур вони ще не мають такої програми. Ми навчили вже 30 інструкторів Збройних сил, ми навчили інструкторів від Служби безпеки України, від УДО, прикордонників, Національної гвардії, добровольчих батальйонів і інших. І ми з ними працюємо, щоб вони далі це навчали своїх, щоб держава вже займалася тим на своїх руках. Але воно дуже помало проводиться. Лише в поодиноких батальйонах, поодиноких установах вже навчаються по тактичній медицині.